Конкретно цілодобово взяли на контроль стан мереж, заповнення і так далі. Значить, запланували четвер, да, четвер плануємо пробні пуски і далі там будемо дивитися. Директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Підприємство може дати тепло вже 30 жовтня. Сьогодні запускається ще 9 котелень. Щодо розриття, було 2 розриття, уже повністю їх відпрацювали. Ті, що біля прокуратури на вулиці Спаській. В принципі, підприємство готове. Ми чекаємо на команду. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко під час апаратної наради міськвиконкому розповів, що на їх мережі виявлені дефекти. Говорити про це прес-служба приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» буде завтра. Провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, середньодобова температура 8 градусів на Миколаївщині встановиться після 30 жовтня. Тобто це вже підстава до включення та опалення. От. Температура вночі буде вже нижче нуля і в день 4-10 градусів тепла. Ми дані ці передаємо до відповідних служб, які вже приймають рішення. Найближчі 5-7 днів ми потепління не очікуємо. Там десь потім, вже після 5-го числа, можливо, потепління, але воно не буде показове. Вікторія Чернявська, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.